Понад 300 студентів зібралися на чергову школу лідерства у старовинній Межибіжській фортеці на Хмельниччині. Ми навчаємо молодь для того, щоб потім, там, через рік, через два, через 10 років, молоді люди з усієї України, які зараз є студентами, могли ставати бізнесменами, політиками і впливати, в принципі, на те, що відбувається в Україні. Ця школа стала особливою, бо приділяли увагу не лише відбудові країни після війни та економічному розвитку, а й проблемам військових. Молодь – це наше майбутнє. Якщо тільки вона не усвідомить, для чого потрібна пошана військовим, чому вона потрібна, то ми знову і знову будемо інфантильним суспільством, яке не буде готуватись до війни, думаючи чомусь, що тепер Росія не нападе. Я підсвітила це з боку, як зародився рашизм. Ну, ми поговорили про нейрофізіологію стресу, тривалого стресу. Валерій приїхав на школу лідерства із Херсонщини. Мабуть, ніколи не забуде, як воно – почуватися чужинцем на своїй землі. Не було страшно на протестах. Коли ми ходили на протести, ми відчували себе вільними людьми, тому що це було наше волевиявлення, наше рішення. І ми відстоювали нашу позицію, і це було максимально драйвово, і це, напевно, єдиний позитивний спогад з того періоду. Навчання у стінах старовинної фортеці, а життя у наметах – це теж своєрідний виклик для учасників. Я навчилася командотворенню, я навчилася менеджменту, я навчилася, знаєте, такому певному виживанню, ось тому що це наметове містечко, це зовсім інші умови, це вихід з зони комфорту. Та головне, що усі були в безпеці. За 5 днів встигли і обмінятися досвідом, і спортом позайматися, і відпочити. Як навколо світає, і як всіх неймовірно ближче. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».